Відновитися після травми. В Івано-Франківській області військові та цивільні безоплатно проходять стаціонарну реабілітацію у 7 з 14 кластерних та надкластерних лікарнях. Та чиновники обіцяють, що до кінця року така допомога стане доступною і в інших медзакладах. Продовжить тему Тетяна Дадак. Загалом у 228 лікарнях України мають запрацювати неспеціалізовані стаціонарні реабілітаційні відділення. У кожному з них буде від 30 до 60 ліжкомісць. Окрім того, відкриють 6 спеціалізованих медичних закладів національного рівня. Охоплять собою надання реабілітаційної допомоги пацієнтам із травмами спинного мозку, людям, які потребують психологічного відновлення, а також із важкою нейротравмою, пацієнтам, які потребують складної скелетної реабілітації, а також людям, які потрібна складна реабілітація у разі ампутації. Завдяки розбудові системи реабілітації щороку понад 120 тисяч пацієнтів отримуватимуть фахову медичну допомогу. Стаціонарна реабілітаційна послуга за одним напрямком реабілітації має тривати як мінімум 14 днів та щодня з заняттями не менше 3 годин. При двох та більше напрямках тривалість реабілітації складає понад 21 день. Амбулаторна ж реабілітація повинна тривати не менше 14 днів. В залежності від важкості травм пацієнт може пройти від 2 до 8 реабілітаційних циклів впродовж року.